Доброго дня, дорогі друзі. Віталій дівчатам робить тортика. Він збив білочки з цукром, 6 білков, 6 столових ложок цукру і 1 пакетик ванільного цукру. І чуть-чуть солі. Збив до густих піків, що не випадає з миски. Тепер ось додає яйця. І збиває яйця. 6 жовтків. Яйця всі жовточки додали. А тепер просіваємо муку. Так же 6 ложок. Скільки яєць, цукру, стільки і все порівно муки. 10 яєць – це ось такі Віталіка рецепт. Значить 10 ложок, 10 цукру і 10 муки. Якщо 5, 5, 3, все одне до одного. Все. Все. Вже збили. Добавляємо просіяну муку і дуже акуратненько знизу до верху, знизу до верху. Ложечкою перемішуємо. Не міксером, а ложечкою. Так Віталік гарненько мішає. Ти не на одному місці, так переходжу, так. Да. Я бачу, що муки вже там ніде немає. Отак. Давай. Держи миску, бо я ж знімаю. Ну, отак. Все. І в мультиварку. Зараз виливаю. Заслала пергаментною бумагою, Віталій зараз виливає і на час на випічку. Що, Віталіон, бісквіт уже готовий, так? Да, вже достав. Такий бісквітик, бачите? Щось з телефоном. Ось такий бісквітик. То ти молодець, получився. Це вже діти будуть раді, що дідусь їм зробив тортика. Ну, так, бачите. Трошки вм'ятинки, але нічого страшного. Все воно замажеться, зашпаклюється, засипеться і буде то, що треба. Ну, треба було Віталіку обрізати. Отак. І так зробив. Хай буде так. Донечка моя зараз лежить. Захворіла, мене там питали люди, але я не заходила, мені було не на уми, тому що 4 дні дуже тяжкі. Ну, надія на Бога, з Богом буде все добре. Сьогодні здається, що трошки йде на покращення. Чуть-чуть, капельку, небагато, ну. Уколи, все робиться, все. Я не хочу нічого такого казати, тому що дуже багато ушей, мої дорогі. Так що все добре. Погано те, що вона мені не казала і скривала. Таке. 4 дні без їди і без води. Сьогодні тільки трошечки. Отаке, все добре буде. Такий крем Віталік. Віталік, я вже показую, ти вже пішов. От такий крем зробив Віталіон. Дивіться, який зараз покажу. Дуже класний. Ось такий крем. Та може я вже намажу, вже ти і так цього торта зробив. Намажу. Розмішаю, да. Так. Ну ось трошки компотиком. Я його так кісточкою. Бачите? Пропитала і все. І намазуємо, і все. І торт готовий. Мерзайчику. Для кого це торт? Ну, а як ти думаєш, для кого це торт? Для Наташі мені. Для кого? Для Наташі. Для Наташі? Да. Боже, откуда це ти, Боже, диви. Щоб хотів так наманіти, то ніколи б в житті не послухав. Зайчика, що ти взяв?
Це Наташа моя, ти кажеш, для моїй Наташі сестрички? Так. Да. Ну, як приїде, да? Ну, ти ж... Да. Наташа, батька не каже, там баба Наташа, каже Наташа. Наташа. Тобі сподобалось тоді в селі, да, як ми були? Да. Сонечко. Дідушка садика забрав. Сьогодні раніше, так, як і пообіщали. Диви, як тебе виходить, кльові? Ну, ти забульбенів торта. Старався, так. Да. О, можна я? Зараз будемо украшати, Данечка. Тобі, може, вже украсимо, дідушка розрішить нам. Так. Да. Хай Даня розкрути. Дуже класний, молодець, Віталік. Ой, акуратненько поучиться. Зараз будемо, придумаємо, чимось будемо украшати. У нас багато всяке. Ай. Диви, я так старався красивенько. Так. Волосочки так ділав, так? Да? Треба, ну, щоб усе все, хай баба тепер украшає. Дід додавав гущенку, робив крем трошки. Апельсинку? Ні, я кажу діду. А діду? Ні, ні, дід не хоче. Будемо зараз украшати. Зараз. Ой, всім родичам привіт. Дякую. І чули, що він сказав? Усім родичам привіт. Всім родичам привіт. Отак Данечка з Віталіком, дідушкою, украсили тортика. Це Данечка придумав грибочки і сказав, як назвати торта, осінній торт. Торт осінь. Подивіться, яка краса. Віталік, це ти сметани пачечку вдавав чи дві? Пачечку. Пачечку і чуть-чуть згущенки. Скільки ложок? Дві. Дві ложки. Дві ложки згущеного молока. Сирого добавив. Півстакана цукру, трошки менше. І згущення ж додавав. Отакий вийшов торт. Ну, а по боках це натер печенюшки. Тут трошки Данечка вже пальчиком пробував. Ну, ось такий красивий торт. Це боровички, а це опенечки білі. З грибочків, так? Да? Наш грибочок похилився, тортик настоявся, грибочок похилився вже від старості. Грибочки, звісно, ми знімемо, бо нас Данечка не любить. І одріжемо йому тортик. І разом все одне подивимося з вами. Який ж у нас тортик? Ну і все, стояв. Скільки це ж він стояв? Часіка? Три. Ні, два. Ні, три. Ти так думаєш, у мене умнічка. Два. Зараз прийде Нікіточка з надвору. З надвору. Дай, ну я ж хочу красиво, щоб нам показати людям. Бо я ж знімаю відео. Стой. Ну, таке добро, що у нас торт. Ух, бух. Ух, що? Нічого. Ух, дай мені ложку. Звісно, дам ложечку. Красиво. Я не хочу оце шоколад, я хочу, щоб той стороною був. Як це? Перевернути? Так. Да. Не любить шоколад. Та вже чуть-чуть притерли. Та ще й твоєю любимою шоколадкою. Бери отак, отсюди бери. Догори захотів. Ну, на ваш каприз любить деньги. Сімай пробу. Вкусно. Вкусно. Супер, супер. Насмар зараз носика. І шмаркаємо. Все. Тортик супер. У нас перекусик. А? Як тобі тортик, бабушки? Вкусний. Ой, як кажу бабушки. Дідо Віталік. Це ж дідо Віталік торта сьогодні робив. Я геть на відео знімала, так? Да? Ми там дещо йому підказувала трошки і все. Молодці. Ось бачите вже скільки.